Друга ночі на годиннику і одразу до актуальних новин. У результаті обстрілів військами Російської Федерації в бік Запорізької АЕС виникла пожежа. Про це повідомив представник прес-служби станції Андрій Тус. І це загроза світової безпеки, адже, за його словами, снаряди потрапляють навіть по блоках. Уже більше години на підступах до Запорізької АЕС тривають запеклі бої. Наші збройні сили тримають оборону, відомо про постраждалих, але точну їх кількість і стан не повідомляють. Про це писав мер Енергодара Дмитро Орло. Власне, ці кадри, які ви зараз бачите, він опублікував на своїй сторінці у Телеграмі. Це відео з обстрілами. Власне, у бік атомної станції, а в бік Енергодара. Також мер повідомив, що через обстріли російських окупантів у місті немає водопостачання, в деяких мікрорайонах немає світла. Що ж, Запорізька АЕС – це найбільша в Європі атомна станція. Вона, власне, була ціллю окупанта, і в режимі реального часу можна стежити за тим, що ж відбувається на території, адже там встановлена відеокамера, яка показує ситуацію. І, за словами речника прес-служби станції, нагадаю, снаряди влучають навіть у блоки. Що відбувається, будемо стежити і вам обов'язково розповімо. За підсумками Енергоатома, збитки, які завдані внаслідок військової агресії з боку Російської Федерації ядерним об'єктам Енергоатому на території України, це вже 18 мільярдів гривень. Це повідомив керівник компанії Петро Котін. До речі, уже сьогодні в Енергодарі, де розташована найбільша в Європі, нагадую, Запорізька атомна станція, уже були спроби посіяти паніку серед населення. Там уже намагалися транслювати фейкове звернення Володимира Зеленського про нібито капітуляцію на окремих місцевих сайтах. І в Енергоатомі закликають не вірити, не піддаватись паніці. Це зухвалий фейк, бо окупанти всім способами намагаються зупинити героїчний спротив міста. Дійсно героїчний. Ви зараз побачите на світлині. Це фото – найкраща ілюстрація ситуації в Україні, коли тисячі жителів Енергодара вийшли на захист найбільшої атомної електростанції у Європі. Дійсно, ці кадри, це фото вражає нас. Нас не зупинити, люди. Ви просто прекрасні, бо в нас стріляють, на нас скеровують підготовлене російське військо. Ми голіруч зупиняємо броньовані машини і не здаємось, бо ми маємо за що боротись. І наше найперше завдання – це закрити небо над Україною, аби бомбардування мирних міст не було, аби мирний атом залишався дійсно мирним і не було загрози для європейської, для світової безпеки. І про це говорив сьогодні, уже вчора, президент Володимир Зеленський в інтерв'ю західним ЗМІ про те, що він сказав європейським керівникам, якщо ви не можете запровадити закриття неба зараз, то скажіть, коли ви зможете це зробити? Якщо ви відмовляєтесь закривати небо, дайте мені літаки. Хіба це несправедливо? Бо наше найперше завдання – це закрити небо над Україною. І ще важливе, нагадую вкотре, нас із вами закликають не розповсюджувати інформацію про наслідки російських обстрілів в режимі реального часу. Бо прямі трансляції є додатковою інформацією для ворога про точність обстрілів українських міст. Вони допомагають росіянам коригувати і планувати наступні ракетно-бомбові атаки. Це не означає, що фото та відео не можуть бути опубліковані, йдеться про поширення в режимі онлайн. Кількість переглядів, яку ви можете отримати, розпочавши трансляцію наживо в Фейсбуці, наприклад, вона не варта того, аби нехтувати безпекою. І закликаю вас не нехтувати безпекою тоді, коли ви чуєте сирену. Часто бачимо, що під ці тривожні звуки львів'яни вигулюють собак, йдуть
кудись із дітьми, хоча варто би бігти у сховище. Завантажте собі карту, де розташовані найближчі до вашого помешкання укриття, чи скористайтесь підвалом, який є у вашому будинку, але в жодному разі не нехтуйте сигналами тривоги. Нагадую, сирена перша – це означає увага, повітряна тривога, рушайте в укриття. Сирена уже друга, через деякий час – це знак того, що безпечно і можна виходити. Дякую, що дивитесь. Будемо надалі інформувати вас про все важливе, що відбувається зараз в Україні, у світі. Нагадаю, уже другий тиждень фактично ми б'ємося із ворогом. Другий тиждень, як Росія вторглась на нашу територію. Але ми не здаємося, бо нам є що захищати. Слава Україні! Дякую, що дивитесь. Дочекайтесь!